медогляд під пильним оком батьків, а не з медсестрами, як раніше. Так тепер буде проходити щорічне обстеження учнів загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів. Міністерська новація спрямована на раннє виявлення серед підростаючого покоління алкогольних та наркотичних проблем і передбачає анкетування батьків. Тож поки нащадкам заповнюватимуть лікарняну картку, дорослі за бажання відповідатимуть на запитання. Чи є у вашій родині чіткі правила щодо вживання алкоголю? Це питання до батьків. Тобто вони відповідають для себе, чи є, чи нема. Чи є у вашій родині чіткі правила щодо вживання наркотиків? Так? Чи є у вашій родині чітка система сприятливих винагород та покарань щодо поведінки дитини? Тобто, якщо хороша оцінка, дитині робить маленьке свято, поощряють її. А не так, типу, а, ти отримав, ну, ненормально. Таких питань в анкеті для батьків понад 30. Якщо на якесь із них відповідь негативна, стосунки з дитиною варто переглянути, кажуть фахівці, адже це свідчить про брак уваги до дітей. З часом ситуація може цілковито вийти з-під контролю. Це зроблено з того приводу, щоб батьки повернути лицем до дитини, щоб вони знали, чим живе їхня дитина, з ким вона спілкується, чи знають вони друзі цієї дитини, чи є в неї якесь хобі, а не тільки накормити дитину, вдіти дитину, а всім іншим має займатися, допустимо, школа, медична галузь і педагогіст. Разом із анкетою батькам дають поради, як правильно спілкуватися з дитиною і налагодити відносини, а також як здолати їхні негативні звички. Думки дорослих з приводу впровадження анкетування різні, але збігається на тому, що стосунки в сім'ї мають бути дружніми. Треба за дитиною так дивитися, щоб потім щось не впустити, хоча ми буває пускаємо щось і потім жалкуємо про те, буваємо пускаємо, ну, допустимо, такі життєві обставин, наприклад, я не встигаю, буває. Жалкую про те, але ви не свої, ви не зовсім, бо троє дітей, одна дитина інвалід і друга теж, і дуже важко так виховувати. Заповнювати анкети батьки будуть вже з 1 жовтня. Тоді розпочнуться медичні огляди школярів та вихованців садочків. Для них процес відвідин медзакладу не змінився. Якщо дитина проходила рік назад комплексний профогляд, то ми направляємо обов'язково до кардіолога кардіограму, так як там всі довідки визначається група по фізкультурі, основна підготовча чи спец, чи звільнення. І до окуліста також на УЗД-дослідження щитовидної залози, на лабораторні дослідження, дівчаток до гінеколога з 15 років і флюорографічне обстеження також. Серед школярів та вихованців садочків нині найпоширенішими є захворювання опорно-рухової системи, проблеми зору та кардіопатології, кажуть медики. До пияцтва чи вживання наркотиків вінницька дітвора не схильна, але нововведення сприймають як позитивне. Присутність батьків під час обстеження дітлахів допоможе не лише вчасно виявити проблеми, а й відкоригувати стосунки членів родини.